Привіт усім! Хочу вам показати супер стиль і просто хіт цього сезону. Ось такий жилет для дівчинки від мега популярного бренду Zara. Подивіться, наскільки він гарний, стильний, дуже стильний. Ось такий бежевий колір, який підходить абсолютно під будь-що. Зверху ось такий м'ягесенький матеріал. Маємо ось такі цікаві дві накладні кишеньки на замочок. Дуже стильно виглядають. І також ось такі кнопочки і замочок. Зараз все вам покажу. Зручну стічку комірець для додаткового захисту від холоду та вітру, і замочок іде захистом шиї від прищепень. Всередині у нас поліестерова підкладочка, м'ягесенька, приємна на дотик, і маємо наповнювач силікон. Тому жилетка достатньо теплесенька і супер стильна. Щоб вдало обрати розмір для вашої красуні, обов'язково заходьте на наш сайт ilovenomi.com.ua у таблицю розмірів. Ви там одразу його зможете замовити онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож далих вам покупок, друзі!